Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Привіт, друзі. Ну, от насправді думки людей дуже цікаві, вони дуже різні. Розпочну з того, що уряд України продовжить карантин до 30 квітня. Про це напередодні заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Однак ця дата найімовірніше не кінцева. Крім цього, він припускає, що далі можуть бути карантинні пом'якшення. Загалом у карантинних умовах Україна живе вже майже рік. Нагадаю, з березня 2020 року. Вчора я поспілкувався з киянами, дізнався, чи звикли ж вони до карантинних обмежень і до життя в умовах пандемії. Давайте послухаємо їхні думки. Я до карантину не можу привикнути. А чому? Ну, все обмежено, нікуди не підеш. Певно. Кордони, психологічний тиск, і додаткові правила, які обмежують, в принципі, свободу. Незручно, звичайно, з транспортом, тому що тільки сидячі місця. Звичайно, чекати наступний потрібно автобус там, чи тролейбус. Це незручно. Ну, якщо потрібно, то потрібно. Звісно, набрид. Ну, це не то, що... Звісно, хочеться вже повернутися до звичайної нашої житті. Набридло, обстановка така, нагнітаюча все. А так? Треба перетерпіти, що ж робити. Трошки депресивний стан у всіх, якісь і люди навіть по-іншому виглядають. Ви знаєте, такі втомлені вже всі. І економічна трішки таки криза, вона дуже впливає і на психіку, і на все. Люди втомлені, проте говорять, що вже звикли до обмежень. Більшість готові миритися із незручностями, аби оберегти своє здоров'я. Вчергове нагадаю, локдаун і карантин – це різні поняття. Локдаун закінчився 25 січня, і нині ми живемо в умовах карантину. Нагадаю, умови життя в карантині, тому що чимало із нас вже настільки звикли до масок, що забувають про інші обмеження. Перш за все, масковий режим, він з нами вже от майже рік. Щодо роботи кафе, тут знову ж таки варто триматися дистанції. Столики в кафе та ресторанах на відстані до метра один від одного наразі мають розміщатися. Кінотеатри і театри заповнені наполовину. У громадському транспорті можна займати лише сидячі місця. Також заборонено проведення планових операцій і госпіталізації лише у випадку крайньої необхідності. Це такий от короткий перелік обмежень, який діє до 28 лютого цього року. Чи будуть нові обмеження або ж пом'якшення, яких багато хто із нас чекає? Наразі сказати складно. Слідкуємо за ситуацією. Щойно будемо знати, обов'язково повідомимо. Коли?